Зараз цей потік мілководний. Та більше року тому, коли вода в ньому піднялась через сильні зливи, перетворився на бурхливу ріку. Стрімка течія зруйнувала один з кам'яних габіонів, який захищав дорогу від підтоплення. Не витримавши натиску води, він просто впав у воду. Дорога обвалилася і звузилося саме дорожне полотно. До цього часу, там, як кажу, рік тому, стояли габіони. І ті габіони, так якби вода підмила, вони обвалилися, відповідно, і обвалилося дорожне полотно. Зараз кожне підняття рівня води несе в собі велику небезпеку. Адже якщо дорогу розмиє, жителі села залишаться фактично відрізані від району. Та реакція відповідних структур жодної. І руйнується, і на нинішній день воно руйнується. Якщо вода підіймається, відповідно, і руйнується. Більше того, що якщо їдуть важкі машини, то воно обвалюється. І настільки звужено, що воно зараз, ви самі бачите, що тут якщо їде чи звідти велика машина, велика габаритна, то воно дуже небезпечно. Загрожує водна стихія і жителям селища Ясіня. Потік, який впадає в Тису, несе з собою і гравій. В одну мить течію може повністю заблокувати. На сьогоднішній момент ми бачимо от під цим мостом лишилося прохід біля метра. В разі, якщо одне дерево з корінням разом припливе, то той міст буде закритий для проходу води. І вода розвернеться і піде на школу. Будинки селян також можуть бути підтоплені. Поступово руйнує водна стихія і підпірні стінки на річці Тиса. Є під загрозою затоплення біля 100 будинків, котрі знаходяться в нижній частині селища, то присілок Свидовець. Ну і підмиті всі стінки. Цим підпірним стінкам років більше 100, то австрійці клали на сухі кладці камінь, і вони витримали. Якщо раптом станеться біда і ріка виліться з берегів, буде перерване сполучення Ужгород-Івано-Франківськ. Та поки велика вода знову відступила. Тож, очевидно, за цю проблему відповідні служби не візьмуться, аж поки, як то кажуть, грім не гряне.